поштове відділення. Це наш вклад в трудовий фронт, який ми представляємо сьогодні в числі багатотисячного колективу пошти. Ми до цього йшли не довгий час. Ми розуміємо, що сьогодні Укрпошта як критична інфраструктура, вона повинна працювати, вона працює сьогодні і розвиватися. От якраз це приклад того, що Укрпошта розвивається сьогодні. Відділення індекс 58010 буде працювати сьогоднішнього дня, буде працювати і надалі. Укрпошта з часу воєнних дій працює і буде працювати. На вчорашній день по нашій території України працювало 4,5 тисяч відділень, поштових відділень. Власне, в Чернівцях, які будуть ще відділення працювати? Всі працюємо. Ми працюємо згідно по плану, який ми погоджуємо кожен вечір. Враховуючи ту чи іншу ситуацію в області, в державі, воно пов'язано між собою, тому що ми працюємо не тільки відділені зв'язку, а й логістика, це магістральні, регіональні маршрути. Сьогодні, слава Богу, вже до нас надходять магістралі з Києва, з Львова. Хочу сказати і запросити наших клієнтів постійних. Ми відкрили міжнародні відправлення. Сьогодні наш літак повернувся з Штатів, де було перше відправлення міжнародних посилок. І, до речі, відгуки вже з того боку, що отримали їх. Ми працюємо. Ви знаєте, вроді би і військової дії на нашій території нема, але в повітрі такий ситуація, що люди без паніки, спокійно виконують свої функції по всій області. Запущені всі персональні відділення, доставляємо те, що в нас є на мережі, і відправлення, і пенсії виплачуємо згідно графіку. Домовились з Пенсійним фондом, що буде виплачувати не податок, як ми завжди це робимо, а буде виплачувати наперед. Ну, на декілька днів, майже того, що є фінансування. Знаєте, ви будете працювати? Ми працюємо в звичайному режимі. Ще раз наголошую, в звичайному режимі ми приймаємо платежі комунальні в місті Чернівці, по області. Ми відправляємо і виплачуємо перекази, ми виплачуємо пенсію, субсидії. Крім того, сьогоднішнього дня стартувало міжнародне відправлення з знижкою 70% для тих людей, які, ну, не хотів би це слово називати, але факт є факт, біженців, які відправились і зараз знаходяться поза межами України. Міжнародне відправлення любого типу, чи це дрібний пакет, чи це міжнародна посилка, чи це МРС, ми відправляємо скидкою 70%.